Друзі, продовжується тиждень добрих справ на Файному ранку. І знову ж таки, сьогодні наші перші гості розкажуть про благодійну ініціативу, яка зовсім скоро стартуватиме у Тернополі. Благодійна ініціатива, власне, вперше, якщо не помиляюсь, зорганізована в Тернополі. Так, мова йде про благодійний бал, але не знаю я повної інформації. Про неї нам розповідатимуть, власне, дві прекрасні леді, які прийшли вже до нас у студію. Це організатори, головні організатори, власне, цього благодійного балу. Ярина Степанюк, головний організатор, і помічник Тетяна Степанюк. Ми любимо говорити, якщо бачимо схожі прізвища, а ну розповідайте, що ж це за схожість така? Ви, мабуть, сестри. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата. Раді вас бачити. Насправді чули про благодійний бал, але хочеться дізнатися більше, тому що направду класна ініціатива. Хто був тією людиною, яка сказала, от треба щось таке організувати у Тернополі, що зрештою змотивувало це зробити? В Тернополі ще такого не було. Насправді це була моя ініціатива минулого березня. Я була на благодійному балі, який організовували журнал City Life. І от мені справді дуже сподобалося. Я загорілася ідеєю організувати щось таке в нашому університеті для студентів. Ну, щоб зробити якусь добру справу і якось заохотити студентів займатися якусь. Урізноманітнити своє дозвілля. Про добру справу. Так. Знаємо, що благодійний бал не просто, так? На що спрямовані будуть кошти? Кошти будуть спрямовані на допомогу дитячому онкогематологічному відділенню. Ну, спочатку ми хотіли взагалі допомогти якійсь певній дитині, але на даний час немає дитини, яка потребує допомоги. І це слава Богу. Так, слава Богу. Тому ми вирішили, що всі зібрані кошти підуть на відділення. Тобто, якщо ми зберемо якусь, наприклад, більшу суму, ніж ми очікуємо, то ми якесь обладнання купимо, яке необхідне відділення. А якщо ні, то говорили з завідувачею відділенням і казала, що не потрібно холодильники, щоб зберігати їжу, бо також плитку, бо діти всі на гормональній терапії. Насправді, як то кажуть, один в полі не воїн, і організувати щось подібне потрібна велика команда. Чи одразу ти знайшла однодумців, які вирішили доєднатися до цієї ініціативи? Не одразу. У мене взагалі ідея така появилася в червні. Я це від червня думала, чи мені варто таке організувати, бо мене і мої друзі відговорювали, казали, що це дуже важко. Але потім Таня підтримала мене, і я думаю, що якось зрозуміла, що варто. Окрім Тані. У нас з часом ще набралася команда дівчат і хлопців з університету, які з радістю зараз нам допомагають, які займаються пошуком спонсорів, партнерів, які ходять домовлятися з різними людьми за світло, за обладнання, за музику та за різні сфери, які будуть представлені на цьому балу. Знаємо, що задіяна також в організації, не знаю, зараз пояснити, яким чином, всеукраїнська організація українських медиків-студентів, так? УМСА. Чи правильно я все сказав? Про неї можна трішки навіть розповісти. Минулого року я вступила в цю організацію, це Українська студентська медична асоціація. І от кожен, навіть член УМСА, має можливість організувати якийсь проєкт. Це плюсик до особистого заліку якогось, до рейтингу в цій організації? Чи це просто якась така... Плюс до карми просто, так. В принципі, це плюс, тому що студенти, які є членами УМСА, мають можливість поїхати на стажування. І там додаються бали за кожен проєкт. Якщо ти якийсь грандіозний проєкт організовуєш, тобто тобі 10 балів. Таких організацій, як УМСА, в Україні багато серед студентів, які асоціації? Ну, в кожному місці є регіональна фігура. Діяльність організації спрямована на що? Чим займається саме організація УМСА? Розвиток студентського життя, розвиток якось покращення системи освіти. Також, як вже сказала Ірина, стажування в іноземних різних університетах і організація різних заходів. Ви також в організації, так? Так. І організація різних проєктів, заходів для розваг студентських і для якось урізноманітнення студентського життя. Дівчата, з якими такими перешкодами стикнулися під час організації? Що було найважче?
Найважче – це знайти спонсорів і також заохотити якось людей прийти на цю подію. Чому ми зрозуміли, що якось люди дуже важкі на підйом, і їх заохотити дуже важко. Набагато легше було б зібрати на якусь тусовку, на якусь вечірку, а це вже такий вищий рівень, як благодійний бал. Це, на жаль, зараз не всіх цікавить, і це проблема, яку потрібно вже вирішувати на міському рівні, тому що коли молодь не хоче розвиватися культурно, якось підносити свій рівень, це вже проблема майбутнього нації, взагалі держави. Бал. Саме слово одразу викликає асоціації, музика в стилі класичному, оркестр, пишні сукні, чоловіки з також з зачісками в костюмах. Це все буде, ці всі елементи, атрибути також будуть присутні? Це про бал, який планується? Так. На яку кількість очікуєте і чи є якісь особливості, дрес-код особливий? Припустимо, якщо прийде ведучий «Файного ранку» в сорочці в клітиночку, йому скажуть: «Вибач, друже, у нас дрес-код, табу, до побачення, от іди у боулінг, іди, будь ласка, в кіно, тільки не до нас на бал». Так, звичайно, у нас є дрес-код для леді – це сукня повної довжини бажано, вечірня або бальна, а для джентльменів – смокінг, фрак або строгий костюм. Програма балу. Саме цікавіше, як на мене. На яку кількість, на який відрізок часу розрахована, і що буде таке особливе, можливо, запрошений симфонічний оркестр з Києва, не знаю, ведучі, топ рівня, хто, чим будете дивувати на балі? Ми запросили оркестр, тобто впродовж вечора у нас буде супровід музики, класичної музики. Також будуть майстер-класи. У нас буде їх проводити наша студентка, яка є фіналісткою чемпіонату України. Шестиразова фіналістка зі спортивних бальних танців. Це одна з організаторів. Так. Озвучте прізвище. Гебель Інна. Насправді можна буде не тільки потанцювати, а ще й навчитися танцювати від власне людини, яка знає. Так, у нас будуть майстер-класи вальсу і другий майстер-клас – це танго. Це круто, насправді. Хто ще з організаторів, кого ви хочете згадати, хто вам допомагав у організації? Скільки взагалі людей організовували? Є кількість певна бал, щоб ми знали? Десь шестеро, я думаю, таких головних організаторів. Так, це також студентка університету нашого Чайка Яна. Мої дві подруги з педуніверситету – це Касьян Марія і Касьян Наталя. Ну і мої дві одногрупниці і подруги – Бойко Анастасія і Валігора Юля. Ви згадали, що долучився ще педагогічний університет, вірніше дві студентки від педагогічного університету. Всіх, я так розумію, запрошені будь-які, так, будь-які абсолютно люди, вікові категорії, так, немає ніяких обмежень, обмеження тільки є у дрес-коді. А де, зрештою, можна, можливо, реєструватися на цей бал? Чи просто можна одягнутися відповідно, прийти у відповідне місце, до речі, куди саме приходити, так? І цього достатньо. Чи є якась попередня реєстрація? Ні, попередньої реєстрації в нас немає. Щоб прийти на бал, потрібно лише купити квиточок і прийти у концерт «Хлоп Подоляни» 21 листопада о 7 годині вечора. Якщо у когось немає змоги зараз придбати квиток, ви зможете безпосередньо прийти в Подоляни і вже там на місці його придбати. Дівчата, про квитки ви згадали. Стосовно вартості квитка і яке відсоткове співвідношення власне благодійної, так, складової з вартості квитка? Половину вартості кожного квитка ми також будемо віддавати зразу на благодійність. І вартість квитка – це 350 гривень. І ще питання стосовно того, самі учасники будуть танцювати якийсь масштабний вальс, так? Це передбачено програмою, якась така особлива частина програми? Ну, після майстер-класу, звісно, будуть вальси, будуть танці, і ми сподіваємось на те, що студенти будуть мати бажання взяти в цьому участь. Ніхто їх під шию, то кажуть, гнати не буде. Все буде лише виключно з особистої ініціативи студентів. Я розумію, квитки вже є у продажі. Так. Вже відкривайте завісу, яка кількість придбана приблизно, хоча б, ну, 10 людей придбали квитки? Більше. О, це вже добре. Якщо прийде 10 людей на бал, це, я вважаю, що це вже дуже добрий результат і дуже добрий старт, адже це перший бал. Ми любимо задавати питання організаторам, власне, творцям якихось нових ідей, тому що
люди зазвичай дивляться на декілька кроків наперед. Та? Цей бал вже не за горами, 21 листопада. Чи є ідеї, от в процесі підготовки все одно виникають якісь інші ідеї, так? Ви там спілкуєтесь, комунікуєте між собою, можливо, стосовно формату проведення, стосовно якихось інших деталей на майбутнє. Я розумію, що сам бал віденський ще не відбувся, але що в подальшому можеш ще чекати? Якісь поштовхи, якісь нові свіжі креативні ідеї? Ми ще над цим не думали, ми зараз більше сконцентровані на цьому заході, тому що ми таке робимо вперше, ми взагалі організовуємо щось вперше. І зараз ми сконцентровані на цьому, щоб прикласти максимум зусиль, щоб це в нас вийшло класно. Так, на високому рівні, щоб в майбутньому, якщо ми будемо ще таке організовувати, щоб люди вже знали, що це буде прикольно, що це буде дуже круто, пізнавально. І щоб вони приходили. Щоб це була подія, яку дійсно варто відвідати. Так. В свою чергу ми вам бажаємо, нехай так і буде насправді, і такі подібного роду бали стануть у Тернополі доброю традицією, так? І наостанок для телеглядачів, які, можливо, щойно увімкнули телеканал UA Тернопіль, запрошуйте усіх на бал. Запрошуємо всіх на бал. Будемо вас чекати з радістю. Ви, якщо прийдете, ви ні в якому разі не пошкодуєте, ви класно проведете час, ви зможете якось культурно збагатитися і познайомитися з дуже хорошими людьми. І, можливо, знайти свого короля або королеву. Ух ти! Так, це все дуже гарно, але що, де і коли? Конкретно. 21 листопада, тобто вже наступного четверга у концерт-холу Подоляни, початок о 19-й годині. Запрошуємо відвідати цю подію. І гарна остання фраза мені сподобалася. Можливо, ви знайдете свого короля або королеву. Тож приєднуйтеся. Пам'ятайте, що подія несе благодійний характер, тож долучайтеся.